Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Макс Тойс, і сьогодні в нас чергове відео по тим новинкам, які надійшли. За останні тижні було дуже багато коміксів, якщо ви це бачили, і, чесно кажучи, трошки вже нудить від них, оскільки, з одного боку, те, що ми все розпакували, це добре, але тепер, зараз їх треба виставляти на сайт магазину, і це трошки вже набридло, чесно кажучи. Тому в нас надійшла чергова коробочка, і будемо дивитися, що саме. Поки Даніс трошки не те, що прям злякався, але почав турбуватися, оскільки якось вона, що чуєте, ходуном тут все ходить, тому сподіваюся, що все ж таки тут все доїхало в цілості. І так, по-перше, я бачу, що це крутяк, і також все дійшло цілісно, оскільки нормально все запакували всередині. І в нас тут Street Fighter, друга частина, і це в нас Zangief. Це Super 7. Разом з Кепком, і якщо я не помиляюся, оскільки року я не бачу, але це 2020, 21, 22, отак от в цей період. Отака от крутатенька фігурка. Ззаду в нас тут скріншот із гри. Крутяк. Але це не все, оскільки в нас таке ж є Рю. Отакий от красень. Можна сказати, що один із головних героїв, персонажів цієї гри. Що особливо на мене, от Street Fighter друга частина, це була просто одна із улюбленіших ігор дитинства. В дитинстві це була одна із улюбленіших ігор. Ну, оскільки, по-перше, ще це було до виходу того ж самого Mortal Kombat, і, ох, на Денді фігачились просто до усеру, отак от сказати. Також на Скен. Отакий от красень. Також все як потрібно. Скріншотик. А також самий головний злодій, Містер Байсон. На жаль, в нього відсутній плащ, але також доволі круто. І в завершенні великої п'ятірки в нас Чан Лі. От насправді, от якби, як і сказав, із дитинства спогади щодо другої частини, що вона дуже подобалась і дуже кумедна. Я нещодавно другові розповідав, що якось сучасні стрітфайтери все ніяк не вдавалося пограти. Оскільки той, коли закачував, то вони були якісь урізані, що було один чи два персонажа всього, яким можна було грати. Або там якісь онлайн-мультиплеєри режими, в результаті якого я плював, бо заплутався, і так і не вдалося пограти у сучасний Street Fighter. Хоча я сподіваюся, що, скоріш за все, він все ж таки еволюціонував, прогрес мав, і тому доволі теж крутий для свого часу. Але все ж таки, як на мене, вшанувальника ретро-тематики, то друга частина, вона завжди в моєму серденькі. Так, а також в другій частині цієї коробки це дабл цих самих персонажів, які ми тільки що подивилися. Тому можна сказати, як я і завжди говорю, що в наявності в нас не одна фігурка, щоб інші потім сумували, що їм не досталося, а навіть декілька. Тому є шанс отримати. О, до речі, може тут
А, все одно не бачу, якого вона року. Ну, як я і сказав, це, наскільки я пам'ятаю, 20 какий-то. Так, все. Будемо завершувати, оскільки вже це починає все падати, треба складати. Дякую, що додивилися. Якщо вам цікаво, то в описі відео будуть посилання як на ці самі фігурки, так і на все інше, що в нас є в асортименті магазину. Також на Instagram, де публікуються ті світлини, новинки, що в нас проходять. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, лайкайте, якщо ви в цій тематиці. А наразі це в нас все. Дякую, що додивилися. Пока-пока. Слава Україні!